хто приїздить до Миколаєва, мають обов'язково побачити наш турецький фонтан, бо ця архітектурна пам'ятка може багато чого повідати про історію міста. Тут самого джерела ніколи не було, але чому вирішили саме ось на цьому місці будувати фонтан? Князь Потьомкін обрав це місце для будівництва свого палацу. В парку розпорядився облаштувати фонтан для того, щоб брати питну воду могли всі містяни. Князь Потьомкін планував побудувати на цьому місці Спасо-Миколаївський монастир. Хотів після того, як піде у відставку, провести тут свої останні роки. Коли він сильно захворів або ж був отруєний, як припускають, він їхав до Миколаєва, саме до цього джерела. Вважав, якщо його дістанеться, то одужає. З 1842 до 1849 року тут було здійснено реконструкцію. Архітектор Чарльз Акройд перебудував повністю всю цю територію. Палац звели у мавританському стилі. Тоді ж і фонтан було збудовано у турецькому стилі. Він отримав чалму, ось такий декор і назву «Султанське джерело» або «Турецький фонтан». У 90-ті просто олійною фарбою зробили його кольоровим. Жахливий був стан. Сюди морду лева приліпили. Коли ми зняли морду лева, ось там виявилася ця чавунна частина. Була версія, що це губи риби, тому що це як луска, або ж це грона винограду, з якої б'є вода. Вода з першого спаського джерела. Більше 300 метрів труб прокладено. Відновлено історичний водопровід. Чому так вабить всіх наш турецький фонтан? Ось, торкнувся і розумієш, що цей момент замить – історія, а ще замить – це майбутнє.